Україна і Туреччина розширюють співпрацю у сфері військово-технічного співробітництва, одним з напрямків якої стало відкриття на території України складальної лінії радіостанції турецької компанії «Aselsan». Офіційне відкриття складальної лінії турецьких радіостанцій відбулось 10 жовтня за участі представників компанії «Aselsan» та української сторони. Нова виробнича лінія запрацює на потужностях українського інноваційного підприємства «Еверест». В заходах взяв участь надзвичайний та повноважний посол Туреччини в Україні, його високоповажність пан Йонет Джантезель. Турецьку делегацію очолював президент і генеральний директор концерну «Aselsan» професор доктор Халюк Гергюн. На початку заходу гості оглянули українську бронетехніку та штабні автомобілі, на яких вже встановлені засоби зв'язку компанії «Aselsan», а також ті машини, на яких може бути встановлено таке обладнання. Складальне виробництво продукції компанії «Aselsan» стосуватиметься радіостанцій, що вже закуповуються за контрактом з Міністерством оборони України. Йдеться про лінійку радіостанцій VRC-9661 потужністю 10 Вт та 50 Вт, ручну радіостанцію PRC-9651 5 Вт та солдатську радіостанцію PRC-5712 125 МВт. Організація складального циклу підвищить темпи оснащення наших Збройних сил новими засобами зв'язку. У своїй промові під час урочистого відкриття виробничої лінії президент турецької компанії «Aselsan» Халюк Гюргюн зазначив, що виробнича лінія в Україні є значним кроком у розвитку військово-технічного співробітництва Туреччини та України. Ще у 2017 році ультракороткохвильові радіостанції від компанії «Aselsan» стали переможцями у порівняльних випробуваннях, які пройшли у Збройних силах України і закуповуються для оснащення частин сухопутних військ, ракетних військ та артилерії, частин протиповітряної оборони. Крім низки додаткових угод про постачання радіостанцій, також було підписано офсетну угоду, яка дозволяє отримати сучасне програмне забезпечення та технології. Протягом 2019 року українські військові та інженери компанії «Aselsan» реалізували низку проєктів, спрямованих на покращення систем зв'язку в ЗСУ. Одним з таких рішень стало запровадження турецькою компанією у власні засоби зв'язку режиму DMR – Digital Mobile Radio. Цей режим забезпечує підвищений захист радіомережі від прослуховування. Також він позитивно впливатиме на переоснащення ЗСУ новими радіостанціями, оскільки забезпечує взаємодію підрозділів, оснащених радіостанціями «Aselsan», з тими підрозділами, що використовують засоби зв'язку «Моторола». Зразки радіостанцій, що закуповуються в інтересах Збройних сил України, належать до сучасного сімейства засобів зв'язку, побудованих на основі технології Software Defined Radio – SDR, де базові параметри пристрою визначаються програмним забезпеченням. Системи розроблені відповідно до стандартів НАТО, що вимагають від мереж тактичного зв'язку підвищеної живучості в умовах застосування противником засобів протидії. Начальник військ зв'язку Збройних сил України, начальник Головного управління зв'язку та інформаційних систем Генерального штабу ЗСУ генерал Володимир Рабко зазначив, що цифрові радіостанції «Aselsan» мають низку суттєвих переваг, і комплектування ними українських частин та підрозділів підвищить якість зв'язку та захист інформації на новий рівень.